Миколаєві триває запуск тепла. Вже працює 91 котельня. Миколаївський полігон для сміття готовий приймати опале листя. Про це та інше дивіться у сьогоднішньому випуску. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. Станом на вівторок, 6 листопада, в Миколаєві запущена 91 котельня комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго». Запуск тепла триває. Виконком міської ради прийняв рішення про початок опалювального періоду 2018-2019 у житловому фонді та на інших об'єктах міста Миколаєва. Відповідно до цього рішення, з 5 листопада стартує опалювальний період на всіх об'єктах житлового фонду, інших об'єктах, крім населення, яке користується природним газом або електричною енергією для потреб опалення, згідно з нормами та нормативами споживання. Підключення систем теплопостачання проводитиметься на підставі нарядів, що видаються виконавцями послуг. Так, станом на 6 листопада 2018 року запущена в роботу 91 котельня комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго». Сьогодні дає тепло і Миколаївська теплоелектроцентраль. Сьогодні о 2 годині ночі в офісі на вулиці Потьомкінській сталася пожежа. Після того, як спрацювали детектори диму, охоронці викликали рятувальників. На місце події прибуло 2 відділення пожежно-рятувальної частини, 12 людей особового складу та 3 одиниці техніки. Рятувальники повністю загасили вогонь за півгодини. Травмованих немає. Попередня причина займання – порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації електропобутових приладів. Протягом місяця військовослужбовці Миколаївського відділення батальйону морської піхоти проходять курс інтенсивної підготовки у рамках роботи об'єднаної багатонаціональної тренувальної групи. Курси триватимуть до 15-16 грудня у Старичах. Про підготовку військових докладніше розкажуть наші колеги із ТРК «Бриз». Розпочався 55-денний курс із АЗІВ – індивідуальної підготовки бійців. Один із таких базових тактичних прийомів – робота у двійках. У полях цей елемент морські піхотинці виконують десятки разів, поки взаємодія пари не стає досконалою – пересування швидким, а усі мішені уражені. Тренуються бійці в різних умовах, зокрема і серед густого лісу. Тут серед завалів та хащ за кожним деревом може ховатися ворог. Противник у нас встановлений на підйомниках нового зразка, який може ховатися мішень за дерево, тобто якщо в нас тут стоїть дерево, отак мій кулак, то мішень виїжджає і швидко ховається. Тобто час підйому мішені дуже швидкий, і вони повинні так само тим самим навчитися, що швидко виявляти противника. Знання тактики бою у лісі морським піхотинцям знадобляться, переконують інструктори. Знання того, що потрібно правильно займати позицію, укриття і швидко виявляти цілі противника, вести по ним вогонь, вони потрібні для будь-якого роду військ і для морської піхоти. Їм дуже подобається ця вправа і більшість військовослужбовців навіть просять виконати її ще раз, незалежно від того, добре вони її здали зараз чи ні. Пересування у двійках – тактика не така проста, якою здається на перший погляд. У реальному бою найменша помилка може коштувати життя. Тут кожна секунда вирішальна. Важливо, щоб не вести перехресний вогонь, коли противник знаходиться попереду тебе. Якщо закинуться набої, в такому випадку мій товариш мене допоміг прикривати. Іноземні інструктори зі Сполучених Штатів Америки та Литви в ході тренувань діляться знаннями, отриманими в Іраку, Афганістані та інших гарячих точках. Такі поради поглиблюють бойовий досвід українських морпіхів, які натомість доповнюють їх власним досвідом бойових дій на сході України. Вони наводять приклади, у яких бойових діях вони приймають участь, ми наші приклади і знаходимо розуміння, обдумуємо різні варіанти дій, як працюють вони, як працюємо ми. Інтенсивні щоденні тренування дозволяють військовим із різних країн не лише поглиблювати військово-професійні знання, але й краще розуміти один одного. Старший лейтенант Шрам, я намагаюся вивчити українську мову, я знаю трошки українську. Українці надзвичайно професійні та патріотичні воїни. Вони перевершили всі очікування. У вас дивовижна країна, яку українці щиро люблять.
Після складання заліків морські піхотинці перейдуть до тренувань на взводному та ротному рівнях, в ході яких протидіятимуть ворожим засідкам, здійснюватимуть марші та долатимуть водні перешкоди. Завершиться міжнародне тренування навчанням цілого батальйону, штаб та підрозділи якого при протистоянні умовному ворогу діятимуть виключно за процедурами НАТО. Від учора в Миколаєві працює полігон для зберігання зібраного опалого листя. Звалище для опалого листя знаходиться у селищі Мішково-Погорілово біля глиняного кар'єру. Протягом 4 днів територію чистили від іншого сміття, і тепер майданчик для переробки готовий для прийому опалого листя. Звалище працює сезонно, тому протягом року туди звозять і інші відходи. Питання вивезення листя з міста Миколаєва опікується районними адміністраціями, вони вивозять з території, придомових територій, прибудинкових територій, та також листя буде вивезено з скверів та парків на центральних площах міста Миколаєва. До відкриття звалища листя з вулиць міста не вивозили. Складувалось на території прибудинкової, складувалось на території скверів. В деяких випадках в скверах ще не вивозилось листя і не збиралось, тому що немає того листопада, який повинен бути, тому що не було приморозків. Складуються на прибудинкових територіях, районними адміністраціями будуть прибиратися та вивозитися. Миколаєвець Іван Мітрясов збирає листя біля свого подвір'я. Куди його подіти, не знає, тому пакує його, та раз на тиждень машина забирає сміття. Приїжджають вже за цими. Сміття ось тут виставляємо в великих мішках, вони забирають. У п'ятницю, раз в тиждень. Біля одного з будинків у приватному секторі палять сміття. Побачивши камеру, хазяї пішли у двір. Галина Варлакова збирає листя у мішки, каже, у самої астма, тож з розумінням ставиться до заборони спалювати листя. Ось там, на галявині, вони теж. Листя хто ставить, і гілки хто обрізає, і вони теж раз в тиждень забирають. У нас так не чути, що палили. Може бути там, не знаю, я не чула взагалі. Роки 2 тому палили. Тут багаття були такі взагалі, але зараз немає. Вже всі зрозуміли. На звалищі привезене листя не спалюватимуть. Відповідно до робот, листя буде переорано з ґрунтом та буде перегнівати. Ніякого спалювання не може бути річ, тому що це дуже-дуже небезпечно, і небезпечно як для здоров'я людини, так і для міста в цілому. Про небезпеку спалення опалого листя нагадують і співробітники ДСНС у Миколаївській області, адже під вплив вогню можуть потрапити розташовані поруч споруди або насадження. Дим від вогнищ, особливо в туманні дні, утворює смог і надовго зависає у повітрі. В цьому випадку погіршується видимість на дорогах, що небезпечно як для водіїв, так і для пішоходів. Рятувальники закликають відмовитись від спалювання сухої трави, листя та інших рослинних залишків. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск дивіться рівно о 17:00. Приємного вам дня та лише гарних новин.